Залужний пророкує прорив ЗСУ. Російські війська на островах під Херсоном благають про відступ. Які справжні причини погіршення відносин між Україною та Ізраїлем? Заступник одного із міністрів украв на гуманітарці 62 мільйони, а «Океан Ельзи» і інших топ-зірок ледь не заманили на фестиваль із російським душком. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. На лівому березі Дніпра Херсонської області, а саме на островах в окупантів, дуже серйозні проблеми. Про це вже другий день виють російські так звані воєнкори та і самі окупанти у своїх телеграм-каналах. Прямо сейчас на острові крошать наших пацанов всім, чим можна. Пишуть, що їх кинули на призволяще. Без підтримки артилерії, не поставляють їжу, не вивозять трьохсотих, примушують штурмувати болота. Прошу обезпечити нас лодки з мотором для доставки нам їди, води, всього нужного, необхідного. Топять наші лодки. Наші трьохсоті бойці знаходясь здесь, ждуть в лодці. Вигрібають від ЗСУ на Херсонських островах окупанти із 205-ї окремої механізованої бригади. Це, щоб ви розуміли, еліта російських військ. Разведбату поступает задача выдвинуться на остров для выполнения задач. Пошла рота РГР, 200-300 ребят. Дальше идет первая разведрота, 200-300 плюс в плену. Пошла наша вторая разведрота, 200-300. Ребят теряем за два дня роту. Ці елітні війська, намочивши штани, благають командирів про повну евакуацію. Але поки що ЗСУ евакуйовують їх на концерт Кобзона. Учитывая косность и формализм нашей армии, отправить лучших бойцов погибать на острова – это способ прикрыть свои погоны. Як бачимо, на півдні в окупантів все дуже погано. Генштаб вже котрий день поспіль звітує про невпинний рух уперед районі Роботино. І навіть російські воєнкори все частіше пишуть про виснаження російських військ на південному напрямку. Крім того, Валерій Залужний анонсував чиновникам у Вашингтоні великий прорив українських збройних сил. Чого чекати? Прямо зараз розпитаємо нашого спеціального кореспондента у Північній Америці Євгена Куксіна. Привіт, Катю. Впродовж останніх тижнів українські та американські чиновники ведуть активні перемовини щодо подальших подій контрнаступу. І перші результати опинилися в розпорядженні видання Wall Street Journal. У розмові з американськими колегами Залужний описує сьогоднішні події на фронті як головну битву Другої світової війни між Німеччиною та Радянським Союзом. У виданні відзначають, що обидві сторони вважають, що Україна може досягти успіху. Водночас американські чиновники починають натякати щодо певних обмежень у постачанні нової зброї. Один із яких анонімно заявив виданню про сталеву гору для контрнаступу і відсутність можливості зробити це знову. Йдеться про безпрецедентні обсяги надання військової підтримки за останні роки – майже 43 мільярди доларів США. Водночас, саме зараз українські командири кажуть, що час для контрнаступу ще не вичерпано. Саме тоді Залужний і сказав офіційним особам США, що його війська знаходяться на порозі прориву. Один із обережних меседжів видання – повільний темп українського контрнаступу, після чого журналісти публічно припустили, що війна може тривати роками. Такі твердження вже публічно спростували у Білому домі. Ні, ми не вважаємо, що конфлікт зайшов у глухий кут. Поле бою змінюється щодня. Також журналісти представляють перші деталі щодо навчання українських військових на ресурсах країн НАТО. США та їхні партнери підготували понад 70 тисяч українських військових на понад 40 полігонах. Стало відомо, що впродовж 12 тижнів українських військових інструктували щодо спільного використання артилерії, механізованих підрозділів і піхоти. Кульмінацією стали тижневі навчання батальйонного рівня, в яких українські сили протистояли імітаційному противнику, якого грали сили США. Також проходять підготовку два додаткові батальйони, один Нацгвардії та один бронетанковий. Останній оснащений 31 танком «Абрамс». І буде розгорнутий восени разом з бронетехнікою для прориву мінних полів і бойового інженерного обладнання. Мета навчань – дати змогу українським силам прорвати оборону російських окупантів та манервувати в тилу росіян без підтримки з повітря.
Україна має лише невеликі військово-повітряні сили і постачання F-16 американського виробництва очікується не раніше середини кінця 2024 року. Хоча офіційні особи США кажуть, що моделювання показало, що українці все одно можуть досягти успіху. Однак деякі в Пентагоні визнають проблему. Саме через цей факт критики повільного контрнаступу самі підпадають під критику від військових та аналітиків. Коли Америка бореться з об'єднаними озброєннями, вона бореться з перевагою в повітрі на полі бою. В Україні цього немає. Також ми не дали Україні далекобійної точної артилерії. Тож, коли ходять усі ці розмови про те, що вони зазнають невдачі з об'єднаною зброєю, нам потрібно подивитися в дзеркало. А поки на фронті бійці виконують титанічну роботу і віддають найцінніше, у тилу деякі чинуші продовжують красти. Першому заступнику міністра агрополітики та екс-заступнику міністра економіки Тарасу Висоцькому оголосили підозри у зловживанні владою на понад 62 мільйони гривень. Крав чиновник на закупівля гуманітарних продуктів харчування через «Укрзалізницю». Про це повідомляє НАБУ і САП. Слідство навело два епізоди, за якими перший заступник міністра аграрної політики та продовольства закуповував продукти у польській та турецькій фірмах. Ціна на них у 2-3 рази перевищувала ринкову. Аби забезпечити безперешкодну закупівлю товару, до схеми залучили чинного на той момент заступника міністра економіки, який приховував дані про наявність більш вигідних пропозицій, а включно із українськими виробниками. Наразі слідство ще триває. Фейгін, Арестович, раунди. Вже тиждень не вщухають пристрасті навколо розлучення століття. Нагадаю, Фейгін і Арестович нещодавно різко припинили спільні ефіри, які регулярно вели ще із перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Утім, реальних причин такого рішення жоден так і не назвав. Тоді Фейгін писав лише про те, що вони взяли творчу відпустку. Після цього з'явилася відповідь Арестовича, де він, крім того, що назвав Фейгіна нудним ведучим, озвучив основну причину расставания. Эфиров с Фейгиным больше не будет. Сначала вдруг полетели жалобы на авторские права, которые стали приходить на мой YouTube-канал с его канала. Потом началось его нытье про перетекание зрительских просмотров ко мне. Потом попытка шантажа, потом мне нужна пауза на подумать, которую вам он заявил как творческий отпуск. А теперь же Фейгин робит свой хит, записавши новое видео. Все, до последнего слова. Поэтому ля-ля про какие-то там страйки, шмайки, деньги, хуйки. Не надо. Не надо это. У меня все на руках. Поэтому эту тему лучше закрыть. Причому Фейгін говорить и про відповідні докази. Все, что вы видели, все, что какие-то наветы на меня, фейки и так далее, конечно же, ложь. Я вам скажу, почему. У меня есть переписка. Ви з ким маєте діло? З адвокатом. Блістящим. Цікаво, що за переписки. Користувачі мереж припускають, що насправді конфлікт виник на фінансовому підґрунті і блогери насправді не поділили прибуток від монетизації. Чим закінчиться двобій блогерів, поки не ясно. Утім, чекаємо тепер і на хід від Арестовича. У мережі ж вирує скандал, у центрі якого опинилися топові українські артисти. Розгорається історія навколо музичного фестивалю у Варшаві. Організатори цього фестивалю, як виявилося, приховали співпрацю із росіянами. Про те, як розвивалися події далі і чим завершилася ця історія, розповість наша Анастасія Дмитровська. 26 серпня у Варшаві мав відбутися музичний фестиваль «Easy Busy Fest». Серед заявлених виконавців були й топові українські артисти. Йдеться про гурти «Океан Ельзи» і «The Hard Kiss» та таких українських артистів, як «Яртак», «Кола», «Вилбой», «Парфонюк», «Сковка», «Альона Альона» та інші. Втім, за декілька днів до фестивалю засновниця фонду «Stand with Ukraine» Наталія Панченко заявила, що провела розслідування та знайшла в організації концерту російський слід. Серед спонсорів Easy Busy Fest Панченко знайшла дві російські компанії – Mixmarket та Monolith.
Ці обидва бренди належать до одних власників – вихідців із Росії та, здається, Казахстану, які зареєстрували бізнес у Німеччині. І відомі тим, що мають у Європі мережу Russian Shops, яка цього року заходить у Польщу. Прикро, що у зірок відсутня гігієна, прикро, що вони не перевіряють для кого і за чиї гроші вони погоджуються виступати. Допис активістки почав ширитися мережею, а історії з фестивалем у Варшаві набувала розголосу. На українських артистів почала нестися хвиля хейту. Втім, вони один за одним почали видавати реакції на викриття Панченко. Здавалось, що вже всі на планеті знають, що ми не виступаємо на будь-яких подіях, якщо там є хоч одна молекула представників країни-агресора. Це наша позиція з 2014 року, і вона не зміниться. Для нас ця новина такий самий шок. Зрозуміло, якщо до цього фестивалю має стосунок хоч щось росіяноподібне, нас там не буде. Чекаємо пояснення організатора. Що відбувається взагалі? Висловилися і The Hard Kiss. Змушені оголосити про відмову від участі на фестивалі Easy Busy Fest у Варшаві. Нам дуже шкода, що організатори, не сповістивши артистів, в останній момент додали до спонсорства компанію, що має зв'язок з країною-агресором. Для нас така співпраця неприпустима. Після того, як українські артисти-учасники фесту один за одним почали відмовлятися від участі на Easy Busy Fest, організатори спробували виправдатися. Мовляв, названі Панченко компанії фактично не були спонсорами всього заходу, а лише оплатили зовнішню рекламу. Також організатори закликали українських артистів не відмовлятися від участі у фестивалі. Група «Моноліз» частково оплатила нам зовнішню рекламу у Варшаві, більше ніякого відношення до фесту вони не мають. Ми перевірили інформацію, яку опублікувала Наталя Панченко, і декларуємо, що припиняємо в цей момент всю співпрацю з компаніями «Моноліз» та «Міксмаркт» і чекаємо на їх офіційне звернення, заявили організатори «Easy Busy Fest». Втім, у коментарях під цим дописом організатори знову спіймали потужну хвилю хейту. Українські ж артисти на заклики все ж провести фестиваль не відреагували. Тоді ж організатори фесту видали новий допис. Друзі, на жаль, фестиваль не відбудеться. Ми повністю солідарні з артистами і з кожним із вас. Перед усім ми хочемо вибачитись за нашу фатальну помилку, а саме за недоскональну перевірку спонсорів. А от як ви вважаєте, організатори і справді не перевірили список спонсорів? І чи правильно вчинили українські артисти? Чи після відмови від російських спонсорів можна було їхати на фестиваль? Напишіть свою думку у коментарях та підпишіться на наш канал. Дружні україно-ізраїльські відносини захиталися. Причиною став наплив українських біженців до Ізраїлю, які тікали від війни в Україні. Ізраїль запровадив так звані електронні візи для українських громадян, на що Україна жорстко відреагувала і хоче призупинити безвіз із Ізраїлем. Більш детальну інформацію знає наш спеціальний кореспондент із Ізраїлю Тамара Бондарчук. Тома, вітаю. Катю, шалом. Я поспілкувалася зі співзасновницею організації «Ізраїль Френдс Юкрейн» Анною Жаровою, які постійно підтримують Україну, та нещодавно вони вимагали від влади Ізраїлю, щоб та змінила своє ставлення до українців. Бо за півтора року повномасштабної війни в Україні Ізраїль не протягнув нам руку допомоги. Для того, щоб зменшити потік біженців, вони запровадили електронні візи, безпідставно тримали українських громадян по декілька годин у аеропорту, після чого депортували. Мені здається, що наш уряд був дуже збентежений, що зараз буде дуже велика кількість біженців з України, і шукали шляхи, як це припинити. І тому, скажімо так, знайшли таке рішення, яке не відповідало цим домовленостям, які були між нашими країнами, так, про безвізовий режим, що вони, ті, хто хочуть в'їхати до Ізраїлю, вони повинні заповнювати форму, і ті, хто хочуть пригласити до себе людей, також українців, повинні заповнювати форму. І це, як би то стало дійсно на ділі, стало електронними візами. І якщо українцям вдавалося впоратися з усіма документами, щоб отримати візу, то так званий фінансовий капкан проходили не всі. Міграційна служба придумала заставу 60 тисяч шекелів, що становить близько півмільйона гривень.
до нас зверталися люди, плакали в трубку, що вони повинні були бігти до банку, брати суду, щоб дати заставу, щоб когось рідного запустили в Ізраїль. Але терпіння українців не безмежне. За словами посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука, уряд готує відповідь. Якщо уряд України прийме рішення про призупинення безвізового режиму з Ізраїлем, це буде дія направлена проти уряду, а не проти людей чи представників релігійних громад. Остаточне рішення ще не прийнято, але буде прийнято у найближчі дні. Напередодні великого єврейського свята Рож Гашана вирішити україно-ізраїльське непорозуміння береться головний рабин України Моше Реувен Асман. На своїй офіційній сторінці у Фейсбук він повідомив. Провів телефонну розмову з міністром Мейером Порошем стосовно ситуації у відносинах між Україною та Ізраїлем. Обговорили ряд актуальних питань, зокрема проблему біженців з України в Ізраїлі та відвідини паломників до Умані у Рош Ашана. Додатково ми домовилися про мою робочу поїздку до Ізраїлю у найближчий час з метою вирішення існуючих проблем та подальшої стабілізації відносин. Син Газманова тусується у загніваючому Монако. В Росії зрозуміли, що вибори – даремна трата грошей, а Лавров матом відповів на питання про Пригожина. Про все це детальніше у рубриці «Голоси із боліт». На Росії найчесніші та найдемократичніші вибори у світі. Певно, саме тому там при владі вже більше 20 років одна й та сама людина. На болотах не обирають, а призначають людей на посади будь-якого рівня. І ось це відео – черговий цьому беззаперечний доказ. Здравствуйте, в прямому ефірі совместне агітаційне мероприятие по виборам в законодательне собрання Кузбаса. Сьогодні в студію ніхто не прийшов, поэтому ефір каналу «Росія-1» продовжить тематичне вещання. На Кузбасі телевізійні дебати тривали цілих 12 секунд. А все тому, що ані представник партії ЛДПР, ані комуністичної партії не приїхали у студію. Певно, вони вже знають, хто обійме посаду, то чого ж приїжджати та витрачати свій час. Болотні дипломати – це взірець поведінки, особливо їх керівник Сергій Лавров. Голова Міністерства закордонних справ вже неодноразово потрапляв до скандалів щодо своїх нецензурних висловлювань. І ось нова перлина. Лавров, як завжди, вміє чемно розмовляти з журналістами. Якщо головний дипломат РФ дозволяє собі такі висловлювання, то що можна говорити про звичайних росіян? Я впевнений, якщо і далі так піде, то з цими російськими хамами навіть відмовляться спілкуватися дипломати Африки. Головний ЄСАУЛ всія Русі Олег Газманов заявив, що запускає патріотичне радіо. Це продовження патріотичного пісемного проєкту «Редніки», до речі, на який вже з державного бюджету РФ виділено 40 мільйонів рублів. Ми хочемо, щоб вас показували на різних музикальних площадках, щоб вас замітили федеральні канали, радіостанції. Далі будемо відкривати собственний продюсерський центр, який буде збирати нових поетів, композиторів і півців, створювати кліпи, свій лейбл, щоб ваше творчество продвигати по країні. Олег Газманов, співак. Поки ЄСАУЛ пилить гроші з держбюджету, прикриваючись турбопатріотизмом, його синочок скромно живе у Монако та їздить на Порше. І жодні західні цінності йому не чужі. Як то кажуть, поки тато хоботиться, син у Монако веселиться. Такий він російський патріотизм. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось.